пізніше про війну дронів говоримо із головним редактором видання «Дефенс Експрес» Олегом Катковим. Пане Олеже, добрий день. Доброго дня, дякую за запрошення. Напередодні активіст Сергій Стерненко написав про те, що лише на одному російському заводі вироблятимуть зо 40 тисяч FPV-дронів із тепловізійним наведенням. Наскільки, з вашої точки зору, за вашу інформацію, взагалі є загрозливою та ситуація, яку маємо із нарощенням Росією виробництва таких дронів? Так, така ситуація є, і треба розуміти, що ворог просто завалюється пропиленими грошима. Мова йде про те, що насправді дійсно за такими пропагандистськими сюжетами, коли там начебто на хлібобуличному комбінаті у Тамбові там почали виробляти дрони замість хліба. Ну, за ними криється, звісно, те, що просто на цьому підприємстві почали їх збирати, а не випікати замість хліба. Але і ворог дійсно завалюється пропиленими грошима. Він має національну програму з розвитку безпілотних авіаційних систем до 30-го року з величезним фінансуванням і планом залучити у цю сферу для РФ 1 мільйон осіб. Тобто у цю невелику насправді сферу промисловості і оборонної промисловості таку кількість осіб людей. І так дійсно, навіть є така інформація від українських виробників, я опублікував одне з українських видань, щодо можливих потужностей Російської Федерації у виробництві FPV-дронів, лише FPV-дронів, у вигляді 300 тисяч на місяць. В той же час, коли Україна виробляє у 6 разів менше. Але для України це в будь-якому випадку величезні цифри, тому що дійсно, FPV-дрони – це відповідь на питання, як у межах обмеженої кількості боєприпасів завдавати ефективних ударів по ворогу. Пане Олеже, а який тут може бути вихід із ситуації? Іти тим самим шляхом, що і Росія, завалювати грошима галузь, але чи є у нас ці гроші, чи є у нас ці потужності, чи може бути якась асиметрична відповідь? Відносно грошей, тут важливо те, що в будь-якому випадку без завалювання грошима цієї проблеми її важко вирішити. І дійсно це відповідно до бюджету Міністерства оборони України на наступний рік виділяються величезні кошти. Зокрема, якщо брати інформацію, яку оприлюднив Ворелюк, то мова йде про те, що на безпілотники в наступному році буде витрачено близько 1 мільярда доларів з бюджету лише України. Це дійсно величезна сума, тому що для розуміння на весь передвоєнний 21 рік рекордний оборонний бюджет на все озброєння для Збройних сил України, починаючи від там, я не знаю, пістолетного патрона, завершуючи Нептуном, був 1 мільярд. Тут лише на дрони цілий 1 мільярд доларів. Але треба розуміти наступний ризик. Якщо докладати ті самі пропорційні зусилля, тобто скільки от у відсотках, там, наприклад, російський бюджет витрачає, скільки людей він залучає, і той самий відсоток залучати і в Україні, то, вочевидь, просто через меншу кількість населення, менші фінансові ресурси, тими самими методами зберегти паритет буде важко. Якщо ми говоримо лише про таке лінійне протистояння у кількості самих FPV-дронів, тому що є, звісно, і питання там якості, питання радіоелектронної боротьби, питання радіоелектронної розвідки, але у лінійному протистоянні саме виробництва, то тими самими пропорціями буде неможливо досягти паритет. Виходом цього є лише такі фантастичні об'єктивні речі, які не стосуються короткочасних можливостей, але я не знаю, там створення фабрики дронів, де їх збирання буде автоматизовано. Тому що зараз треба розуміти, що FPV-дрони вони збираються з однакових китайських комплектуючих, однаковими методами, коли людина просто паяє величезну кількість доволі невеликих контактів і за рахунок цього і збирає на друкованих на 3D-принтері рамах там двигуни, камери, мікросхеми, все те інше у одне ціле. Ну що ж, тоді виходить, якщо рішенням проблеми є лише фантастичний сценарій, то ми опиняємося в ситуації, де Росія точно переважатиме нас за своїми потужностями в галузі FPV-дронів, правильно? Якщо це фантастичний сценарій, тому що він виглядає фантастично, тому що ми говоримо про створення фабрики дронів з виробництва FPV-дронів, якої просто не існує у світі, в принципі, зараз. Тобто цей шлях, який логічний, тому що коли це буде процес механізований, автоматизований, буде конвейер з виробництва FPV-дронів, це єдиний шлях збільшити їх виробництво, окрім збільшення кількості людей, які будуть це робити вручну. Це просто інакшого сценарію немає. Наскільки це можливо зробити? Об'єктивно, це можливо один з шляхів
розвитку виробництва, який буде виконаний. Зрештою, Україна вже почала і першою стала масово використовувати півдрони. РФ просто підтягнулись, і там була велика прогалина, через яку вони почали витрачати величезні кошти на все це, щоб нас догнати. І ну, будемо сподіватися, що буде прийнято аналогічне революційне рішення і у питанні їх виробництва. Зрештою, не треба забувати те, що Україна об'єктивно може розраховувати не лише на внутрішні потреби, але у будь-якому випадку це має бути пріоритетом. Є питання залучення західних оборонних компаній, які не знаходяться під загрозою методичних далекобійних уражень ворога, ну загроз такої постійних уражень, і на їхній промисловій базі, які ну можливо якось там можливо якось орендувати, я не знаю. Тобто знов таки тут прогресор для фантазії, але розпочати таке виробництво. Зрештою, мова йде про оперування доволі значним ресурсом, тобто 1 мільярд доларів це доволі значні кошти, які дозволяють і замовляти, і збільшувати поточні потужності, що в будь-якому випадку треба робити так чи наче буде зроблено, так і шукати, думаю, таке можливо за рахунок додаткового фінансування з боку партнерів можливості нарощування їх виробництва ну на новій промисловій базі десь поза межами України. Ну, Україна перша почала застосовувати морські дрони, а тепер Росія розробляє такий засіб ураження. Які прогнози ви маєте на випадок, якщо вдасться Росії вийти на конвеєрне виробництво морських дронів? Тут там мова не йде не про конвеєрне виробництво, а в чому аспект. РФ насправді не потребує таких морських дронів камікадзе. Це для України потреба, тому що ну, немає інших засобів далекобійного ураження ну, берегових, ну, в тому числі і мостів, та надводних цілей. Тому що немає далекобійних протикорабельних ракет, немає ну, авіації з протикорабельними ракетами, яка дозволяє збільшити дальність їх використання. У РФ ці засоби є, включно з протикорабельними ракетами «Онікс» з дальністю там 300, а у новій версії там близько 500 кілометрів. І справа в тому, що, ну, давайте будемо чесні, в Україні немає наразі таких от значних кораблів військових для того, щоб ну, ворог міг спеціально створювати ще новий засіб ураження. Тому в чому взагалі цей аспект? Він, це була заява від компанії, яка розробляла дрони морські, але для патрулювання. Ну, тобто такі от патрульні катери, але без екіпажів, з радіолокаційними станціями, камерами, ну, об'єктивно напрями, якими рухаюся весь світ у питанні забезпечення контролю акваторії не пілотованими катерами, а без екіпажними засобами. Все, зрозуміло, з цим зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був головний редактор Defense Express Олег Катко.